А все, ті, що темні, я знімала. Вже пов'яли ці рози, все тільки бутончик є. Бачиш, стемні. Бачу. Ти знаєш, точно зараз ще красивіші рози, ніж були кілька днів назад ми були. Так. Не було скільки розквітлих роз. Взагалі такі кольори яскраві. Вони через телефон не передаються. Відтінки, слідуючий вже відтінок. Камера навіть не фіксує всі відтінки роз, які тут реально є. А он подивись, які маленькі, цікаві сорта. А на фоні ялинки, вони так гарно смотряться. Ой, кошечка, і кошечка тут вдихає. Гарно, гарно то гарно. А ось подивися. Так, оце то красота. А ну давай подивимося, що. Лавагнут. Шикарно, просто шикарно. Багатий такий. Бархатний, насичений колір. Дуже гарно. Кусочок краю.